Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алферов. Куди ж і для чого Путін гонить українців? 1 мільйон 300 тисяч наших співвітчизників опинились на території Російської Федерації, країни-агресора. Серед них 232 тисячі українських дітей, яким вже почали свердлити мізки російською рашистською ідеологією. Отже, куди їх везуть? І везуть на відстані 11 часових поясів за майже 10 тисяч кілометрів від батьківщини. Що ж хоче Путін? Для чого це? Зараз коротенький екскурс. І для початку хочу наголосити, що підписуйтесь на канал Олександр Алферов. Будь ласка, друзі, лайкайте, коментуйте, бо відбиваюсь від атак російських ботів і насправді, які намагаються вставити канал в антирейтинги. Отже, будь ласка, підтримайте канал і підписуйтесь. Що ж, давайте почну з того, що ми з вами дорослі люди, і історія не така в квіточках. Наприклад, у 1031 році Ярослав Мудрий та його співправитель Мстислав, це два брати, два сини Володимира Великого, які на 1 гривні, вони у 1031 році здійснили похід на землі, які належали тоді королівству, Польщі, так, червенські міста, відвоювали українські міста, які свого часу Володимир там, скажімо так, отримав. І от під час цього походу Ярослав, Мстислав перемогли, і повість временних літ зазначає, що Ярослав вивів звідти багато полону. Звісно, Ярослав Мудрий брав полон, і, до речі, з цього полону польського, так, він тоді зробив осади, осадив тих людей на південному прикордонні. Це зараз сьогодні річка Рось, Біла Церква, ті краї. Тож, власне, полон завжди була справа така нехитра. Але якщо ми говоримо про війну міжцивілізаційну, або ми з вами розуміємо, що таке полон у країн європейських, так, за цивілізацією, що таке полон у країн ординських, так, євроазійської цивілізації, до якої належить путінська Росія. Давайте почнемо з того, що вони уводили звідси людей і в 15 сторіччі, і в 16 сторіччі під час воєн. І скажу навіть, що до них деякий час вибігали українці. Теж ховалися від, наприклад, те, що називається гніт феодальний. Були такі випадки. Насправді, часто козаки після невдалих повстань намагалися вийти на територію сьогоднішньої Слобожанщини, і московити завжди їх розселяли. Компактно не давало місце мешкати. Виключно в Чугуєві в 1638 році дозволили Якову Остряниці поселитися компактно понад 3000 козакам. Але там сталося повстання, Остряницю вбили, московську залогу перестріляли, не вийшло. І от, до речі, з того часу виключно колодників, які засуджували, відправляли на Далекий Схід. Але найцікавіше було у 1792 році. Отже, нагадаю, 1774 рік закінчилася російсько-турецька війна, і наші козаки, які воювали на цій війні, землі Південної України сьогодні, вони розраховували, що землі між Дністром та Бугом будуть віддані Січі Запорозькій, тобто державі, яка мала назву Військо Запорозьке Низове. Увага! Бо Гетьманщина мала назву Військо Запорозьке, а Січова держава мала назву Військо Запорозьке Низове. Це офіційна назва, не плутайте. Так от, наші козаки-запорожці, Військо Запорозьке Низове, хотіли отримати землі якраз між Дністром і Бугом. А їм сказали, там будуть інші. І в 1775 році, як запорожці перестало бути потрібним, Катерина II ліквідовує, знищує Запорозьку Січ і всю вольницю. І зрозуміло, що там утворюється потім Чорноморське військо, бо вчергове, виявляється, козаки знадобилися у війні з Туреччиною. І на цей раз їм Катерина II каже, а за службу я вам дам, нагороджу землями від Дністра до Бугу. Але і цього разу так не сталося, обманули українців, і єдине, що їм запропонували після чисельних звернень, землі на Кубані. Кубань, яка належала до цього Туреччини, яка, власне, була диким краєм, її треба було колонізувати. І 3387 сімей українських пішли на Кубань. 3847 козаків з сім'ями пішли на Кубані, де почали перші осади здійснювати і заселяти ці землі. От така вдячність від Катьки, яка мало того, що зруйнувала Січ, вона ще не віддала землі, за які воювали запорожці,
вимагаючи їх собі дати, але ще й військовим чином туди їх провадила. Ну і, до речі, про Кубань. Ви знаєте, на 1882 рік близько 47% населення Кубані – це українці. І що, в принципі, призвело до того, що в 1918 році Кубанська Народна Республіка одностайно проголошують на своїй нараді, що вони мають об'єднатися з матір'ю їхньою Україною. І почали готувати об'єднання Кубані до Української Народної Республіки, а згодом до Української держави на правах автономії. Але не дали більшовички, які туди прибігли і почали завойовувати Кубань. Ну, там і білогвардійці ще намотили свого різного. Коротше, українцям не дають жити, де з'являються ці от орки. Але я хотів би тут вам ще сказати, що ці сьогоднішні путінські переселення за 9500 кілометрів, уявіть собі, 11 часових поясів. Це ж явище, насправді, не нове. Бо кожна імперія, що вона робить? Для чого йдуть переселення? По-перше, для того, щоб людей з компактного місця проживання витіснити, власне, цих людей кинути окремими такими крапками на інші території, де людина асимілюється, бо вона позбавлена своїх контактів, логістики та комунікації засобів. Вона в чужому середовищі, вона має перейти на іншу мову, російською спілкуватися зовні. Звісно, вона не отримує підпитку, так би мовити, від своїх традиційних цінностей, від традиційної культури. Тобто людина, по суті, в стані шоку живе і в стані шоку помирає, бо вона там не своя. Але нею можна керувати і її можна, звісно ж, там залишати працювати. І тому, до речі, тих, хто сьогодні викрадають російські окупаційні війська, у них забирають часто документи, часто їм підсовують контракти на 2 роки без права виходу і тому подібне. Тобто створюють нову рабську силу. І цією рабською силою Путін знає всі рецепти. Бо його хороший вчитель Сталін, Йосип, або там, насправді робив те саме. І я зараз розкажу вам, за якими принципами українців переселяли з України, з українських етнічних територій, і що ж з ними сталося. І ви побачите, що ці дві паралелі дня сьогоднішнього і буквально нещодавніх днів насправді просто колосально вражають. І почну я з 1925-1928 років. Тоді тристороння контактна група Української Радянської Республіки Совєтської, Білоруської Совєтської Республіки та РСФСР ділять території, кордони, бо дійсно були суперечливі землі. Ну і зрозуміло, що в цих суперечках виграє старший брат, окупаційний влада Москви, яка забирає у українців на території Стародубщини, Східної Слобожанщини. І зрештою ми говоримо про те, що навіть ближче до Подоння, де жили так само українці, це і Таганрог, і все до Ростова-на-Дону. Так от, Рашка все собі забирає, але там же живуть українці. Що з ними робити? Виселяти. І для цього у росіян знайшовся рецепт. Вони мало того, що забрали ці території, так вони знайшли для українців, які там масово компактно проживали, етнічних українців, з діда-прадіда. Вони знайшли територію, що ні, ви знаєте, краще їх звідти виселити. Хоч і територія вже більшовицька, російська, але краще на Далекий Схід, при Амур'ї, теж такий регіончик, на Кубань, Сибір, Казахстан. До речі, Казахстан стане одним з найлюбленіших для радянської влади місцем висилки українців. Так от, 1925-1928 рік. У 1930 році починається спецоперація «Зачистка кордонів західних». І, власне, совєтська служби, совєтські спеціалісти з знанням справи починають просто проріджувати населення вздовж кордону з білополяками, буржуазною країною, і починають звідти висмикувати сім'ї, в принципі, для того, щоб зачистити кордон. Ви можете собі таке уявити? Я ні. Але разом із тим, в тому ж 1930 році 6 років приблизно починає тривати ще один процес. З 1930 по 1936 рік Куркульська висилка. Друзі, тобто, якщо у вас сьогодні є пральна машинка та телевізор, то ви куркуль. Це приблизно тоді так і звучало. І вас мають виселити. Я вже не кажу, хто має машину. Тікайте, бо, очевидно, це на 30-ті роки були прострільні списки. І от куркулі – це для того часу були люди, яких виселяли
6 років поспіль. Куркулями могли бути в тому числі ті, хто мали одну корову або одного коня. І вони теж вважалися куркулями, бо необхідно було в колгоспи заперти людей. Заперти людей, відняти у них все. Якщо ти все не віддавав і залишав собі, бодай, корову чи коня, все одно куркуль, бо ти можеш сам заробляти собі гроші. І на вихід. Туди ж Сибір, Далекий Схід і тому подібне. Але більшовички не втомилися займатися цією справою, бо якщо в 30-х роках виселяли, так що це був великий терор часу. Вони, до речі, зупинили висилки, бо в 36-му році, тому що 37-38 рік – це великий терор, коли, по суті, кожного 25-го, 30-го вбили просто. Так от, в 40-му, 41-му році вони зробили ще одну операцію, червневу так звану депортацію. 300 тисяч родин було депортовано. Ну, я хочу сказати, що це депортація з території, західних територій України, це з Буковини і це з Буджаку, туди до Одещини. І от якраз тоді було виселено неймовірну кількість людей, і висилки закінчилися буквально 20 червня 1941 року. Що б не казали, але краєм вуха вони зрозуміли, що щось тут не так. Що далі? До речі, друзі, висилки – це теж має, я зараз вам пізніше трошки скажу, яка унікальна є у Путіна в цілому стратегія по цих висилках, чому це вигідно зараз робити. Так от, на 1944 рік не встигли окупаційні війська одні вийти, інші зайти. В 44-му році Сталін чергово починає висилки. І ми тут говоримо про висилки татар, ми говоримо про висилки з Криму. Не знаєте, як коли народ оголошують ворогом народу. Ну, тобто про єдність народів це абсолютний бред сивої кобили, коли є ворог народу в народі. Ну окей. І в 44-му році Сталін стає думати, що він може вислати і не просто татар, наприклад, з Криму, а він може вислати всіх українців. І подейкують ті, хто були близькі до Сталіна, що вже почалися підготовки до спецоперації по висилці всіх українців. Бо цей народ, наш народ, був під німецькою окупацією, а отже побачив шоколадки. Я грубо кажу, так, зрозуміло. Тут відновлення церкви, відновлення влади, відновлення преси. Тобто народ під окупацією побачив, що комуністичний режим, зрештою, це той величезний режим людиноненависний. І зрозуміло, що Сталіну прийшла на ідею така, в голову така думка. А треба виселити всіх українців, поміняти їх на росіян, і територія буде спокійніше відчуватися, і ці хахли не будуть варнякати, що зустрічали німців з хлібом і сіллю в багатьох регіонах. До речі, моя бабуся киянка теж пам'ятає, як тут в Києві зустрічали на рушнику німців з хлібом та сіллю на Печерську. Ну, отже, в 44-му році нічого не вийшло, цю тему закинули, бо не вистачало, в принципі, ешелонів. Очевидно, просто дуже так. Але я хотів би нагадати, що якщо ми говоримо про можливість висилки, то, будь ласка, не забувайте 1947 рік. Отже, війна закінчилась, УПА ще б'ється, але Сталін починає на території, західних територій України висилку. Ця висилка, їй давалося тільки один день. І от уявіть собі, що підготували висилку 78 тисяч людей за один день. 21 жовтня, в принципі, на все давалося 3-4 години. Сибір та Казахстан. Серед цих 78 тисяч людей це 23 тисячі дитини. Виселяли чоловіків, які були приналежні до ОУН, які мали бодай якісь там куркульські інтереси, або бодай щось говорили не те на зборах партійних, чи щось, чи хтось на них стучав. Тож 78 тисяч людей виселили. Сибір, Казахстан. Виселяли 3-4 години. Це, наприклад, так в Рівненській області справлялися. В деяких регіонах висилка затрималась до 26 жовтня, бо випав сніг. І навіть задіювали спецтехніку, танки, трактори. До речі, виселяли 78 тисяч. І от таку приблизно кількість і вояків. Тобто там міліція, війська, просто якісь там ще знаходили людей. Ну там майже 1500 водіїв. І отже, до речі, цю висилку не плутати з операцією Вісла. Це 44-45 рік, коли насправді ми говоримо про те, що виселяли людей
етнічна чистка проходила на території Польщі. Бо нагадаю, що комуністи польські, комуністи совєтські вирішили розділити. Нарешті вони домовилися. Так? Сталін знайшов союзників поляків. Поляків повинищували, армію їхню порозстрілювали, зробили геноцид в Варшаві. А от з комуністичною владою, маріонетковою, домовились. І що ж, тоді там провели операцію Вісла, в результаті якої дуже багато українців виселили всередину Польщі. А от в 44-45 році з тих територій, які комуністи совєтські віддали комуністам польським, виселили з цих територій 482 тисячі осіб. Це 122 тисячі родини. Виселили на територію Східної України, намагалися, щоб там оцей плавильний котел Донецький, Донбаський кинути. Кинути їх на інші регіони, але з цих людей багато хто просто тишком-нишком Волинь, Тернопільська область, Івано-Франківська осів. І отже, друзі, цікаве явище. Коли ми сьогодні бачимо, що виселяють росіяни, виселяють українців, то от за часів Сталіна цю процедуру робили так само. Ешелончики йшли з солдатиками, а назад повертали з краденим майном і з, по суті, рабами, яких виселяли туди. І зрозуміло, що сьогодні Путін хоче заселити Далекий Схід, Сибір, Красноярський край, бо там землі багато, а людей маленько. І сьогодні, якщо Російська Федерація путінська офіційно говорить, що у них десь там понад 30 тисяч китайців-емігрантів, то хай вони це розкажуть туди на Преамур'ї, да? Хай вони розкажуть на тих далекосхідних територіях, де подейкують навіть на цей час вже кілька мільйонів китайців. Бо виявляється, для тих вдів російських ці китайці, виявляється, знахідка. Не п'ють, працюють, жінок не б'ють. І сьогодні наших з вами українців теж кидають на ці території, намагаючись там підняти демографічну ситуацію, намагаючись розбавити культурною, власне, культурною частиною, так, європейцями. І зрозуміло, що на сьогоднішній день ми маємо сказати, що сьогодні, як і Сталін, Путін сьогодні намагається оцих 232 тисячі дітей, яких вони вкрали з України, просто ідеологічно зґвалтувати. І в мізки, як Сталін це робив, треба було вбити ворогів народу. Хто це? Батько і дружина. А дитину відправляли в сиротинці, де вічливі тьоті Моті казали про Сталіна, казали про совєтську родину і тому подібне. Тож Путін сьогодні так само буде гвалтувати наших українських дітей. Але тим, хто дивиться це відео, знають, що наші земляки потрапили в полон. Будь ласка, не падайте духом, бо я знаю точно, що існують виходи. Багато людей повертаються, виїжджають. І тут є схема, читайте в інтернеті, насправді є реальність, як виїхати з Рашки, як покинути її, щоб не бути рабом путінської Росії. Але ми точно знаємо, що ми переможемо, завдячуючи нашим Збройним силам. Ми переможемо і повернемо всіх українців. І, до речі, так само викинемо з Криму понад 500 000 росіян, які туди заїхали з часу окупації у 2014 році. І сіли собі, а як море-то, а? Да? І вони вийдуть. Нам не треба тут ні окупантів, ні їхніх колонізаторів. Ми все переможемо. Друзі, дякую всім, хто підтримує, лайкає, коментує, хто донатить. Дуже дякую за ваші донати. Допомагає в воєнний час, особливо тому, що з цим є проблеми. Але ми сьогодні боремося за наш український історичний ютуб. Будь ласка, підтримайте мій канал, тому що бачу дуже багато атак, але ми разом перемагаємо на історичній площині. Дякую, з вірою в Збройні Сили України, в Національну гвардію, тероборону, в азовців, в усіх людей доброї волі, волонтерів. Ми переможемо, повернемо українців та під дупу дамо всім окупантам і їхнім колонізаторам. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алферов. На все добре!